Цілком випадково під час ремонтних робіт в Черкаській обласній психіатричній лікарні виявили історичний напис. Фразу, написану німецькою, робітники помітили під старою штукатуркою на одній зі стін 6-го відділення, де лікують психічно хворих із супутніми захворюваннями на різні види туберкульозу. Звичайна історія. Ремонтні роботи, будівлі, планові ремонтні. І коли зняли верхній шар штукатурки, виявилася ця напис. Уже обережно це все розчистили і прочитали, перевели цю. Вона нас зацікавила, сповістили знавців, які більш в цьому знаються, про таку знахідку. Звісно, це було таке, знаєте, вражаюче, бо це історична знахідка. Ми ніби десь потрапили в той час, в ті роки. Навіть ця невелика надпис, вона нагадує про те, що тут було на цій території. В 1941 году на території нинішньої больниці був організован лагерь для совєтських воєнопленних. Цей лагерь був з 41 по 43 рік. В принципі, в Смілі було 6 міст, де знаходились воєнопленні. Перше місце – це 345-й лагерь, через нього пройшло більше 100 тисяч чоловік, 18 тисяч з них, тільки по офіційним даним, знаходяться на території самої воїнської частини. Це місце встановлено, ми туди часто приходимо навіщати цих наших воєнопленних. Друге місце – це бувший рафінадний завод, в 43-му році він був також розрушений німецькими військами при відступленні, там знаходився лагерь. Третє місце – це непосередньо територія цієї лікарні. Є навіть фотографія, де дуже добре видно, група наших воєнопленних видвигається вже з робіт. Вони часто виходили на роботу по встановленню залізної лінії і видвигаються на території частини. Четверте місце – це на території ЖД-больниці нашої. Він був тільки в початку 41-го року, більше не став сильним. П'ятий – це був трудовий лагер, кінець локомотивного депо, це іменно офіційний трудовий лагер. І шостий був жандарським. Это на Загребле. Начальник этого лагеря был местный предатель Пьянковский, который в 42-м году получил в Киеве звание унтер-офицера, и даже сами немцы называли его палачом. Был очень жесткий. Но непосредственно мы сейчас находимся на территории больницы. Надпись, которую мы увидели, работая честно, дисциплинированно, тогда и будешь ты здоров. По стилистике больше подходит действительно на немецкое изложение. Потому что мы знаем, что после войны, 45 по 47 год, здесь находился лагерь для немецких военнопленных. Здесь находились и врачи немецкие, и солдаты, и офицеры. Знаем случаи, когда с этого лагеря забирали иногда офицеров и увозили. Значит, было доказано, что они были причастны в карательных операциях. А простые офицеры и солдаты, которые не были связаны с СС, либо там с массовыми убийствами, здесь и работали. Работали они по территории всей Смелы. Есть очень много мест, где они делали дома, делали дорогу. Есть случаи, когда мы знаем точно, на территории этого лагеря находился врач-терапевт. Он был настолько хороший врач, что даже, знаем, наше начальство иногда приезжало к нему на прием, не хватало тогда еще врачей. Он был очень хороший, и дальше дали ему разрешение на то, что он будет изучать русский язык. Он попросил себе книжку по русскому языку, букварь, чтобы мог выучить. И довольно очень хорошо помогал не только нашему начальству, и вообще людям, просто был врач. Есть и фотографии наших комсостава, охраны роты, врачей наших. Самой территории на данный момент еще фотографий нету. Я всегда говорю, еще нету, потому что жизнь не останавливается, может, даже после сюжета какое-то что-то буде ліва вспоминання людей, либо какая-то фотографія. Фотосвітлини тих часів, що збереглися до сьогодні, а також написи, випадково віднайдені через багато років, дозволяють сформувати цілісну картину минулого нашого міста. Нині історичну знахідку на території лікувального закладу вирішили законсервувати і зберегти для нащадків. Вирішили її залишити для того, щоб це було нагадування про минулі часи, про те, що було на території лікарні в той час, в повоєнні роки. Ми так вважаємо, але ж це тільки наша думка, що це все ж таки було за часів, коли тут знаходився лагер для воєннополонених, для радянських, тому що стилістично ця надпись так на це наштовхує, що це була німецька надпись. Ким і для кого зроблено віднайдений через роки напис німецькою, радянськими для німецьких військовополонених чи навпаки німцями, поки краєзнавці та історики не дослідили. Сьогодні існують припущення, що під штукатуркою на
стіні цієї будівлі, а можливо й інших на території Черкаської обласної психіатричної лікарні, існують і інші написи, зроблені в часи, коли тут були організовані табори військовополонених. Та чи підтвердяться ці версії в майбутньому, покаже лише час.